сьогодні ми на цьому тому будемо там треку. Всім привіт, типу, і сьогодні ми на цьому тобі будемо там треку. Приїде ще більше райдерів скоро. У мене також є, до речі, обновочка, дуже класна. Ну, втулочка нова і, звичайно ж, вилочка нова, дуже топова. Класно, мені дуже подобається. Поділюсь враженнями цього. Катнемо на пампі. Буде дуже цікавий насичний влог, побачимо, що буде. Так що залишайтесь, не забувайте про лайки, коменти, печеньки. Ми починаємо розкатуватися, скоро зустрінемося. І так, ми трошки розкатаємо зараз з Максимчиком, Тромом, Паровозиком в Анеті. Дуже прикольно. Коротше, ми ще встретилися з ним з телефона. Дуже гарно виглядає, прикольно. Давай, Максимка. Let's go. Максимка не зробив ще раз. У мене багато ходов було дуже сильно. Я не з'їв, сорі. Коротше, погано, я вийшов, давайте ще. Їдем, хочеш покраще, гарніше зробити. Плюс! Что вы че? Прикиньте! Мне надо одну типа микроподкрутку и долойти в сторону. Я даже вот опа! Вот тут дивиться, еще один раз вообще. Так. Опа! Сюда. Не спиняйся, не спиняйся. Хочу бы еще один раз выпукнуть. А у меня все два. Вот еще один фейт. Попросим эти все танцерики. Знаю. Ну, уже хороший круг получился. Я сдохну, сейчас дыхалка. Я удерживаю. Дякую, что сняв. Инстаграм тебе будет. Сорянчик, типу там камера трохи вийшла після віднеті. Ну, ну і до повороти, і що спереду, то самі прольоти трамвайчика видно. Ну, буває, підкручу зараз сильніше. І так, зараз ми з Максимкою пропригаємо, навірно, всі трансфера, і він мене зніме. Ну, коротше, то ж саме, але він буде за мною, буде цікавіше трохи. Може хтось піде. Давай. У мене нога вийшла зі строю. Так зараз прикольніше я не зроблю. Спробую зробити бар на кожній кошті на дрині. Це буде дуже важко. Ми спробуємо. Не, блін. Та можна, але мене там, бачите, не свічу кинув. Коротше, буде весело, як бачите. Я хочу зробити бар підряд на раз, два, три, чотири, п'ять. Шість скочків. Буде капець смішно бити. І ходово вже нема. Лайки составим. Не хватило ходу. Ой-ой-ой.
Да ну, я не підкрутився. Блін, та я забуваю підкрутити, але не забуваю. Та ну, давай там спробуємо, тут дуже мало місця. Я зараз навіть спробую підкрутити, але все одно ходу не вистачає просто, не вистачає швидкості і все. Так, будемо пробувати тут. Да, тут проще буде, тип. Йоу! Давай. Ми тому дощ градом якимось почався. Замикайте, знайдіть, будь ласка. Стой, замикайте. Та тут. Я багато беру на перший, і мене зжирає воно ходить. Да. Ну все, чисто сделали хоть. Круто получилось. Надеюсь, вы лайк влепили. Это было багато спроб. Ну хорошо, чисто сделали. Раз, два, три, четыре, пять, чисто. Зараз будет два круга на швидкість, поки йде сніг. Треба фасу зробити. Давай, Максим. Да. Дивлюсь, чи буде швидше, ніж в останній раз, чи ні. Nice ass. П'ять секунд. Я за ним не успеваю. 10 секунд. Извращенец. Смотри, а так старается. Так старается, ужас. Я за 10 секунд эти... Я 4 круга проезжал. Вот это будет хорошее видео, если он разложится. Я думаю, ты понимаешь, что я шучу. Либраю. 16, 17, 18. 18, 18. Найдешь выше, да? Ну да. Что, зараз выше? 18, 10. Швидше? Да. Так, капец. Получается, даже в худших условиях в разы, что мне дул ветер прямо в лице, и начался какой-то снег, чи дождь, чи град, непонятно что, все разом. Я приехал трохи швидше, чем в последний раз на этом пампе. Да, ну, не бегать, да? Ну, это круто. Поздравляю. На другом кругу, правда, уже капец. Він швидше, чисто из-за старта, понимаешь? Так, я уже на половине еду, уже ноги тупо сдохли. Да, да, да. Ну, забились дуже жестко. Давайте, типа, накиньте по лайку зараз. Лінія дуже прикольно вийшла з первача, з Максимчиком. Вроде норм. Сделали, получилось все з первача. Наверное, типа, ставим лайки, типа. Хочу зараз зробити вони ці барчик, також. Прикол в тому, що тут поважче зробиться, ніж в скейт-парку, бо тут на них саме, ну, не розгоду, саме для того, щоб пригати. Ну, як криво, правда, пригати. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Bruh. Дуже важко було дзвонити, прямо нормально вийти. Спробую зараз в великому трансфері зробити тейблтопчик. Максимка зніме на телефон. Такое, да? По-моєму, було. Ну, типа, не дуже чисто. Плюс!
Зараз залетів, вийшло дуже навіть непоганий тейбл. Тому я радий, непогано вийшло. Тому ну, за таке вліпіть лайк по-любому і комент напишіть, що ще можна там зробити. А я поки що думаю, зроблю там міксапчик. Ну, іксап зробив, правда? Чуть не розмотався, коли виїжджав, але все ж непогано було. Іксап був. Tomorrow. Як я помітив, більшості з вас подобається подовше відоси цього матеріалу, що ми вчора зробили. Ну, то не надовго, хвилин на 10 буде. Тому так от сьогодні, можна сказати, другу частину відосу дознімаємо. Надіюсь, ви підтримуєте це лайком. Наступний же день зразу починаємо дозніматися. Добре, скоро вже будемо на пампі, тому давайте включимося вже там, напевно. Коли місце все нормально летить. Коротше, приїхали ми, дуже класна погода. Так, трошечки підрозкатались ми, ну я по крайній мірі. І зараз знову приїду на час, так як і вчора. Подивимося, буде щось чи ні. Ну сьогодні умови набагато кращі. Я настільки заморений. І погода покраще, набагато. Вітру нема. Ой, має линка, чо? До речі, будь ласка, діліться ідеями для нових відосів в коментах, якщо вони у вас є. Задавайте мені якісь питання, я відповім обов'язково, відповім на всі коменти. І діліться фідбеком, які відоси вам більше подобаються, хімібайки, від першого лиця чи просто чайні влоги. Дякую. Зараз подивимося, за скільки я приїхав. Одне коло 19, так? Да? Так. Да. Перше. Ну, воно що за 18, я просто... Ну, друге ти правильно зняв? Да. Дивіться, 17.82. Це мій рекорд конкретний. Виїхав з 18. Що сказати, дуже круто, що я побив свіжий рекорд. Виїхав з 18 секунд. Радий. Я, до речі, коли їхав... ДТП. До речі, коли їхав, ну, в перший раз, коли ну, мене зняли це на GoPro, я взагалі вдарився в бінус. Ну, він розбив бороду. Eventually. І так, сьогодні зробив 270 в одному трансфері тут, який спереду. То зараз хочу зробити це і потім в лінію. Це пару трюків. Буде важко і весело для вас. Так. Да. Вібраріум зможе. Знову цей Василючок з нами. Twenty minutes later. Денчик! Кабан Вікторович, можна я? Кабан, ну... Кабан, все за руїни, ти розумієш? Кабан, все за руїни. Я би зараз поїхав. Оце ти маєш визовіч в історію. Чого ти руїниш попитки? Я ж сам маю їхати, де ти розвертаєшся? Кабан геній. Ти ж не їдеш, ну що, ми в тебе їхали? Короче, я хотів ще в кінці зробити бар, зараз я покажу вам, як. Я хотів в кінці зробити от у нас бар. Ну, мені на це просто не буде ходу, так що, все. Все одно найбільший паровозик. Давай! Капец, це була просто жесть. Сусі чуть не врізаються, вилітають. Максимально весело.
Бляха, стой, там вы не звоните. Да что за нахер, блин, с автоповедачом, блин, конченым, блин. Урод. Брат. Ум. Да, так возьмите. Типа не забуваємо про лайки, репости та коменти. Напишіть хоч смайлики, хоч щось. Запитайте щось. Це продвигає відоси і мотивує дуже сильно мене знімати більше. Давайте набираємо тут, як завжди, 40 лайків, а краще 50. Бо я сильно постарався, знімали в холод, я довго монтував. Монтаж вийшов офігенний, до речі, цікавий, смішний і динамічний. Надіюсь, вам теж зайшло, і ви поділитесь своєю думкою в коменти. Напишіть, яке відео вам більше подобається. Може, у вас є якісь ідеї для нових відосів, може, якісь ідеї для покращення якості контенту. Напишіть, будь ласка, поділіться думкою в коментах. Ну і зустрінемось на наступній кадочці.